Доброго дня, шановні члени журі. Сьогодні я, Дочек Іван Валерійович, учень 10 класу Гординківського ліцею імені Антона Крушельницького, буду представляти перед вами свій проєкт, який був розроблений з метою розробки технології нейтралізації БПЛА і дронів за рахунок створення таких умов, в яких вони не зможуть виконувати свої функції. Об'єктами дослідження стали БПЛА та способи їх знищення та нейтралізації. Предметом дослідження стан вивченості технології нейтралізації безпілотних літальних апаратів у бойових умовах. У нашій роботі ми пропонуємо способи блокування безпілотників дією низьких температур. Низькі температури на поверхні ворожих дронів ми одержуємо внаслідок проходження ендотермічних реакцій або адіабатного процесу, що призведе до знищення напівпровідникової начинки БПЛА та розрядить батареї та акумулятори електродвигунів. Низькі температури досягаються шляхом висипання на корпус дрону льоду і кальцію хлориду гексагідрату або дію на нього вуглекислої піни вернеасика. Реагенти доставляються в гумових кульках, підвішених до корпусу квадрокоптера або в оприскочах, які кріпляться до крила радіокерованої моделі літака. На ворожий дрон речовини висипаються внаслідок радіокерованих міні-вибухів кулі або насадок пульверизаторів. Вогнегасник доставляють до дрона, прикріплений до РКЛМ знизу фюзеляжа. Піна вилітає з вогнегасника після дії реле на електромагнітну котушку, які кріпляться до ручки вогнегасника. Котушка притягає до себе сталеву серію, після чого система впускає піну на БПЛА, охолоджуючи його. Крім того, ми спробували удержати таку низьку температуру на поверхні квадрокоптера. Для доставки до квадрокоптера потрібних речовин ми пропонуємо використовувати РКЛМ. І зараз ми зрівняємо характеристики БПЛА і РКЛМ. Тип двигуна БПЛА – електричний, у РКЛМ – це електричний або бензиновий. Дальність польоту БПЛА – 2-3 км, а у РКЛМ – 5 км. Час польоту БПЛА – 1 година, у РКЛМ – 30 хвилин. Швидкість польоту БПЛА – 40 км за годину, у РКЛМ – 140. Маса БПЛА – 1-2 кг, РКЛМ – 2-3. Польотна стеля БПЛА – 1000 метрів, у РКЛМ – це 2500. Ми запропонували перший варіант доставки з кулу для ендотермічної реакції. До квадрокоптера чіпляємо знизу дві кулі, закладені одна в одну. У зовнішній кулі помічають дрібнодисперсний лід. У внутрішню кулю закладаємо порошок кальцію хлор-2 і 6 H2O. Обидві кулі водночас накачуємо неоном, який є інертним елементом і вступати в реакцію не буде. У верхній частині кулі може бути стержень з присосками, до яких ці кулі прив'язуються, а між кулями поставимо маленький вибуховий пристрій. Вибух, який виникає і знищує кульки, ініціюється з допомогою електродетонатора і радіокерованого реле. Запускається вибух за рахунок вибухових речовин, найчастіше різних видів пороху.